На початку 2012 року на нашу студію «Віател» подзвонила директор Державного кіноархіву імені Пшеничного Ніна Олександрівна Топішко. І попросила нас, сказала, у нас цього року ювілей, 80 років, як створений кіноархів. Поможіть нам зробити кіно. Це один з перших кіноархівів в усьому світі, тому що приблизно в 30-ті роки, роки 20-го століття, тільки-тільки в Європі починали створюватись подібні архіви. Сьогоднішній український також є установою, яка спілкується з усім світом. Фільми про ювілей знімати завжди така не дуже вдячна річ, тому що вони завжди мають бути помпезними, на котурнах, на такі піднесеними занадто. Але з другого боку, ми так давно співпрацювали з кіноархівом і так багато знали їхні матеріали, і так багато цікавих проєктів разом зробили разом з цією установою. І почалася наша співпраця з цим кіноархівом ще в 80-х роках і тривала практично от майже до цього їхнього ювілею. Сьогодні мені хочеться ще згадати одну особистість, яка була причетна до, я вже не скажу, до створення самого архіву, але до створення такої найбільш потужної колекції цієї установи. Це Гордій Семенович Пшеничний. Це директор, який почав працювати в цьому кіноархіві одразу після війни. Як тільки звільнили Київ, в кінці 43-го року, з 1 грудня, вже Гордій Семенович був одним з перших директорів цього кіноархіву. До цього там декілька директорів змінювалися, вони не залишили такого великого сліду в діяльності цієї установи. Але саме з ім'ям цієї людини зв'язано дуже багато корисних справ і взагалі розвитку цієї установи. Тому що саме завдяки йому найбільш цілісні, найбільш повні колекції були зібрані в цьому кіноархіві саме за його життя. І саме він був людиною, який зміг підготувати собі зміну. Він знав, як працювати з кадрами. При ньому, коли він продовжував працювати ще в архіві, майже до своєї смерті, працювали ще 4 директори. Це все були його вихованці. І сьогоднішній директор Ніна Олександрівна Топішко також людина, яка була з ним добре знайома і яка попала на роботу тоді, коли він очолював цей архів. І сьогодні вона продовжує цю установу керувати нею і бути представником не тільки в Україні, але й в всьому світі. Сьогодні всі люди, які були з ним знайомі, а таких людей вже не дуже багато і залишилося, дуже з теплотою великою відгукується про нього. Тому що він був справді організатором, і колектив зберігав, і він побудував, за його допомогою було побудоване приміщення сьогоднішнє, нинішнє кіноархіву. Він зробив там спеціальні стелажі, як винахідник, якими надзвичайно зручно користуватися. Але крім цього, від нього практично неможливо було ні про що дізнатися. Це була людина свого часу і своїх органів. Ніяких документів, ніяких щоденників, ніяких спогадів, ніяких листів після Гордія Семеновича, звісно, не залишилося. І те, як він збирав цю колекцію кіноархіву, і те, як після війни йому вдалося повернути ту колекцію фотодокументів, яка була вивезена німцями з кіноархіву,
кутів Печерської лаври, тому що саме там зберігався цей архів. Ні те, яким чином йому вдалося в свій архів дістати частину колекції Празького архіву еміграції, це близько 30 фотолюбомів, звісно, ніхто по сьогоднішній день цього не знає. І ця загадка, мабуть, навіки пішла разом з Гордієм Семеновичем. На початку 45-го року, коли були бомбардування Праги, на жаль, частково було зруйноване приміщення Українського музею визвольної боротьби, яке було в Празі. І частково ці документи знищені були, а частково вони вивезені були саме представниками КДБ. І я розумію, що дуже багато документів, які належали, які були в паперовому стані, вони, звісно, потрапили і до Москви в тому числі. А те, що було, ну, мені здається так, на думку кегебістів, найменш цікавим, там фото, якісь фотодокументи, в тому числі і фотоальбоми Олени Телігі. І дуже багато інших таких фотоальбомів, і приватних, і фотоальбомів військових, які були інтерновані після Української революції 18-20 років. Ці альбоми якраз потрапили в наш кіноархів. Ці архіви були української діаспори, надзвичайно цінні. При тому люди казали, що їх не дарма сюди вивозили, тому що по цих архівах багатьох учасників Української революції виловлювали і деякого навіть висилали на заслання. Вони фактично були анексовані, як сьогодні говорять, приблизно так само, як Крим, були анексовані. І десь в кінці 80-х років, уже за Горбачовської доби, ота частина паперових документів таємно від органів КДБ була передана в Київський партійний архів. І вже якраз під час Незалежної України більше як 10 років ці архіви описували і вивчали наші сучасні історики. Оце така приблизно історія додаткова до того фільму, яка не потрапила в цей фільм. Є ще одна така історія, тому що в той же період, в той же час, якраз на початку 45-го року два ешелони Українського вільного університету, який було організовано спочатку в Відні, а потім переведений він в Прагу, в Карловий університет. Це університет, в якому українська професура із Західної України, і Східної України, яка була інтернована або іммігрувала сама. Був організований цей університет, і в Карловому університеті навіть були виділені приміщення, там, де студенти слухали лекції, студенти-українці, саме українські студенти. І от коли в Мюнхен уже увійшли війська американські, то було прийнято рішення, щоб весь архів цього університету, тому що професура, студенти вже переїхали в Мюнхен. І залишалися два вагони надзвичайно цінної документації. Це були архіви самого університету, це були наукові роботи, це були дуже багато чого цінного. Але, на жаль, ці два вагони поїхали не в Мюнхен, а знову ж таки поїхали в Радянський Союз. І на сьогоднішній день, принаймні мені, хоч я спеціально так довго не досліджувала це, але я не наштовхнулася на ті джерела, де насправді на сьогоднішній день знаходяться ці документи. І мені здається, що так само, як розпорушені були документи і архіви музею визвольної боротьби в Празі, вони були просто розпорушені. Так само розпорушені і документи цього Українського вільного університету. А його останній ректор Волошин, це один з діячів ЗУНРу, Західноукраїнської народної республіки, він був перевезений сюди
і засланий в табори, і в 46-му році, на жаль, загинув. І тільки сьогодні, і тільки за незалежної України до них нарешті вже дісталися історики, які можуть їх описувати, які можуть їх вивчати, і які можуть ними користуватися. Ті люди, які працюють з цим архівом, особливо кінематографісти, знають, що в ньому безліч цікавих матеріалів. І незважаючи на те, що вони відфільтровані органами КДБ, і які існували в Радянському Союзі, все одно це свідчення епохи. Є на сьогоднішній день документи і в нашій незалежній Україні, які спонукає кінематографістів і приватні структури, там продакшн-студії, і телеканали, і державні, і недержавні, передавати в цей архів документи. Це наше зобов'язання, ми повинні це робити. Хоча я розумію, що не кожний, немає важелів, які би спонукали це робити. Але на сьогодні, якщо ми не долучимося до поповнення цих фондів, то колишнім нашим спадкоємцям наступним просто не буде з чим працювати. Я знаю, що на сьогоднішній день це велика проблема в кіноархіві, тому хотілося б якось до своїх колег звернутися. Наприклад, наша студія «Віател» декілька повнометражних фільмів, знятих на початку, в кінці 90-х, на початку 2000-х років, які були зняті на кіноплівці, передала на зберігання в цей архів. І тому ці архіви треба поповнювати. Те, що відбувалося на Майдані, має зберігатися в архіві, тому що це і наукова установа, вони описують ці матеріали, вони зберігають їх, і це те надбання, яке має залишитись для наших нащадків. Час плине, як вода, не зупиняючись і на мить. Людина вибирає із цього плину найцінніші моменти пізнання, фіксує їх, як уміє, і наповнює скарбницю пам'яті, щоб і наступникам дісталися ці знання. У 19 столітті були вигадані принципово нові носії, які могли зберігати і доносити інформацію до прийдешніх поколінь. З'явилася фотографія. Трохи згодом – запис звуку. Зрештою – кінематограф. І виникли нові професії. Люди, що оволоділи ними, фіксували епоху. А в 20 столітті люди збагнули, що це безцінні джерела для наповнення інтелектуальних сховищ, архівів. Тепер історичні документи можна не тільки прочитати на папері, але й побачити, і почути. Власне, на початку 30-х років стало питання про те, як, яким чином, де зберігати централізовану фото- і кінодокументи. І 20 червня 1932 року за постановою ВУЦВК Української Радянської Соціалістичної Республіки все-таки було визначено день, коли був створений Всеукраїнський центральний фото-кіноархів. Створення фото-кіноархіву в Україні на початку 30-х років минулого століття було новим і для тих, хто це задумав, і для тих, хто мав реалізувати. Незаперечним фактом було те, що кінематограф і фотографія є колосальним інструментом ідеологічного впливу. Від самого початку практичної діяльності Українського фотокіноархіву з 1934 року виникло багато проблем. Фінансування, місце розташування, кадри –
і головне – документи, які мали зберігатися в цьому спеціалізованому сховищі. Ця хроніка 30-х потрапила в кіноархів значно пізніше. А тоді перший колектив складався із 4 посадових одиниць, в тому числі директора і прибиральниці. І жодного фахівця з архівної справи. Не збереглося навіть фотографій його перших директорів. Тільки в кінці 30-х років, коли фото кіноархіву знайшлося приміщення у музейному містечку на території Лаври, діяльність цієї установи стала налагоджуватись. На цій фотографії 40-го року тодішній директор Безуглий із співробітниками архіву. До 41-го року було зібрано і описано понад 100 тисяч фотонегативів. Їх записували в інвентарну книгу і започаткували картотеку. Збирали переважно фотодокументи. У кількох тісних кімнатах були обладнані робочі місця, фотолабораторія, кінозал, розміщено спеціальні шафи для зберігання фотодокументів. Поступово архів обростав господарством, фото- і кінотехнікою, іншим майном. В 1940 році до Українського фотокіноархіву надійшли на зберігання перші 50 тисяч 430 метрів кіноплівки. Негативи, які містили інформацію про будівництво Дніпрогесу. Це будівництво Дніпрогесу 30-х років. Але ми не можемо стверджувати, що це саме ті кадри, оскільки під час війни вони були втрачені. Джерелами наповнення архіву стали газети і журнали, інформагентство «Ратау». Тоді ж планувалося збирання хроніки на кінофабриках у Києві та Одесі та в прокатних конторах по великих містах. В червні 1941-го почалася війна. У столиці України німецькі окупанти увійшли через 4 місяці, у вересні 41-го року. Київ зустрів їх пожежами, руйнуванням цілих кварталів історичного центру міста, вибухом Успенського собору в Києво-Печерській лаврі. Однак під час проведення евакуації ніхто так і не подбав про те, щоб вивезти із столиці України спеціалізований фотоархів. Забули чи покинули? І сьогодні це залишається загадкою. З початком війни між нацистською Німеччиною і Радянським Союзом наші документи розміщувалися в 26-му корпусі Києво-Печерської лаври. Частина фотодокументів була відвезена німецькою групою Розенберга і сформована у місті Києві на вулиці Прорізній, а згодом були вони вивезені. Коли Київ звільнили, з радянськими військами одними з перших увійшли архівісти. Вони застали у лаврі пустку. Музейне містечко занехаяне, фотоархів вивезений німцями.
Так само, як руїни Успенського собору, мабуть, виглядали і руїни 26-го корпусу Лаври, в якому зберігалася колекція довоєнних фотодокументів. 1 грудня 1943 року капітана НКВС Гордія Пшеничного призначають начальником Центрального державного архіву кіно-фото-фонодокументів. З цього дня і до кінця свого життя він не змінив місця роботи. Пшеничному довелося починати все спочатку. Відбудовувався Київ, відроджувалось в ньому мирне життя, відновлювався і очолюваний ним архів. Приміщення було виділено в Центральному державному історичному архіві УРСР по вулиці Володимирській, 22А, на території Софії Київської. Згодом придбали фотолабораторію, меблі, шафи для картотек і негативів. Затвердили штат у кількості 18 осіб. Цей старий потертий фотоальбом – власність Гордія Семеновича Пшеничного. У ньому історія воєнних і повоєнних років архівістів. Після визволення України оперативна група, в яку входив і Гордій Семенович Пшеничний, була відряджена для розшуку наших документів. 1945 року у Чехословаччині Пшеничний стає причетним до повернення еміграційного архіву. Документи з Праського музею визвольної боротьби. Понад 30 фотоальбомів було передано до кінофотоархіву України. З 1944 року за участю Пшеничного поповнюються фонди кінодокументів. Цікавою колекцією стала німецька трофейна кінохроніка, яку крутили під час війни в українських кінотеатрах на окупованій території. 35 кіножурналів, що відображали воєнні епізоди за участю німецьких військ та пропагандистські документальні фільми. Збирали також рекламні матеріали, афіші, періодику, яка б могла допомогти описати ці трофейні кінострічки. Ця німецька кінохроніка і сьогодні надзвичайно цікавий масив для вивчення істориками і кінематографістами. Гордій Пшеничний започаткував фонди звукозапису. За його наполяганням на прохання уряду УРСР 1948 року Московський дім звукозапису передав у Київ 472 грам оригінали. Серед них записи художніх творів у виконанні корифеїв українського мистецтва. Оксани Петрусенко, Івана Паторжинського, Наталі Ужвій, Марка Кропивницького та інші. Ці грам-оригінали і зараз зберігаються в одному із фоносховищ архіву. Унікальні мідні диски, з яких і нині можна відтворювати платівки. Майже до усіх оригіналів додані грам-платівки. Однак найціннішою колекцією українського кіно-фото-фоноархіву і сьогодні, безперечно, є його кіноколекція. Найдавніші кінодокументи мають авторство знаменитої фірми «Люм'єр». Ось це супровід у Москві почту імператриці Росії Олександри Федорівни 1896 року. А це політ авіатора Сергія Уточкіна у Кишиневі
в 1911 році. Київ, 1912 рік. Перепоховання праху відомого підприємця і мецената-цукрозаводчика Терещенка. Його везуть від Київського залізничного вокзалу до Аскольдової могили. В 20-ті і 30-ті роки багато сюжетів знімалось про культурне і мистецьке життя в Україні. Довженко, Курбас, Дзига Вертов. Ось так знімалось кіно. Так святкували на парадах піонерські свята. І проводили суботники на великих індустріальних підприємствах. Так боролися з релігією. А так розважалися кияни в першотравневому парку, слухаючи джаз-бенд Леоніда Утьосова. Це було централізоване формування Національного архівного фонду, тому що існували кіностудії. Українська студія хронікально-документальних фільмів, яка за законом передавала всю продукцію, яку зберігала до нашого архіву. Київська студія науково-популярних фільмів і Укртелефільм. Вони щороку передавали всю свою кінопродукцію на зберігання до нашого архіву. Післявоєнні сюжети розповідають, як змінювалась країна у мирний час. Нині це основне візуальне джерело тодішнього життя в Україні. В цих документах характер епохи. Як люди поводилися, як одягалися, якою була архітектура і побут, якими були тодішні міста і села. Фонди кіноархіву стрімко зростали. Майже 20 років кінодокументи зберігалися у Вінницькому сховищі кінопрокату і на Київській кіностудії художніх фільмів. Нарешті, в 60-ті роки, у Києві на Солом'янці почали будувати новий архівний комплекс. Пшеничний зміг переконати усіх, що на його території треба спорудити підземне кіносховище. І на початку 70-х кіноплівка вже зберігалась у підземному сховищі. У 1972 року поруч із головним почалось будівництво нового корпусу, призначеного спеціально для документів на нетрадиційних носіях. Але в другій половині ХХ століття кіноплівка, фотографія і фонограма стали одними із найбільш достовірних джерел людської пам'яті. Сьогоднішні співробітники кіно-фотофоноархіву дивляться кадри майже 40-річної давнини. Завершення будівництва їхнього корпусу. Хтось дивиться на це вперше, а хтось ще пам'ятає тодішні події і колишніх колег. Ось таким тоді постав новий корпус. Його завершили 1975 року.
Такими були нові робочі місця, монтажні кімнати, лабораторія з обробки кіноплівки, фотолабораторія. Таким було нове кіносховище. Гордій Семенович Пшеничний, який вже не був директором, але продовжував працювати в архіві, винайшов новий спосіб зберігати кіноплівку. У стелажах за його конструкцією зберігалося майже вдвічі більше коробок з кіноплівкою, а знайти та дістати її було просто і легко. Такими стелажами згодом стали користуватися в усьому Радянському Союзі. Згодом Пшеничний перейшов на посаду фотографа-реставратора. Був людиною простою і цю роботу дуже любив. А це його останній ювілей в рідному колективі – 80 років. Понад 50 з них він віддав архіву. Виховав гарних фахівців і трьох директорів собі на зміну. Троє з них на цій фотографії. Олена Базанова, Ніна Слончак і Ніна Топішко. І якщо він був хорошим організатором і менеджером фактично без спеціальної освіти, то всі наступні директори були ще й фахівцями та науковцями. У 1998 році кінофотофоноархіву було офіційно присвоєно ім'я Гордія Пшеничного. Архіви, він сказав, архіви – це приспана пам'ять народу. Торкнися, заб'є джерелом. Ми завжди вважали і вважаємо, що архівісти – це люди, які завжди готові стояти від початку і до кінця за будь-яких умов, навіть в період, коли не було коштів для того, щоб виплачувати заробітну плату архівістам. Але ми зберігали ці архіви. За роки незалежності України в діяльності Центрального кіно-фотофоноархіву, можливо, змінилось небагато. Але в цій стабільності криється дещо важливіше. Так само, як і раніше, охайно, в потрібних температурно-вологісних режимах зберігається кіноплівка і фотоплівка та фонограма. Кінодокументи описують, над ними працюють, їх постійно оглядають і реставрують. Національний архівний фонд тепер поповнюється переважно відеодокументами і документами на цифрових носіях. Оригінали оцифровують. Модернізують каталоги, видано декілька друкованих кінокаталогів. Інформацію тепер можна знайти і на сайті кінофотофоноархіву. Але відвідувачі охоче працюють і в читальному залі, де їх консультують фахівці-історики. Навіть сьогодні в архів потрапляють цікаві документи, як раритети і старожитності. А буває так, що старий альбом, який лежить в архіві на полиці, заговорить з дослідниками іншою мовою. Так було і з альбомом Федора Артуровича Келлера, історія якого відкрилася майже через 100 років. Келлер був повним георгіївським кавалером. В його приватному альбомі майже 300 фотографій Першої світової війни, учасником якої він був. 1918 року Павло Скоропадський призначив його головнокомандувачем військами всієї України. 100 років цими фотографіями ніхто не цікавився. До них звернулися завдяки канадській громадянці Людмилі Білоблоцькій. І альбом Першої світової відкрив дослідникам ім'я його автора. Це архівна знахідка. Цінними документами минулої епохи і країни були кінокадри Чорнобильської трагедії.
Нова доба в історії нової України розпочалася іншими кадрами. Постанова Верховної Ради Української РСР проголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою. З моменту проголошення чинними в Україні є тільки Конституція. Історія архіву – це складова історії країни. Сьогодні кінофотофоноархіву виповнюється 80 років. Це його колектив. Ця фотографія також увійде у фонди як документ епохи. Центральний державний кінофотофоноархів України продовжує живитися новими джерелами.